Українська мова за професійним спрямуванням, індивідуальна робота, твір на одну літеру. Фенченко Андрій Вікторович, факультет ветеринарної медицини, 4 група, 1 курс. Вірус віспи. Вівці вражаються віспою. Вірус віспи володіє високою вірулентністю. Від всіх видів вірусів віспи відрізняється величиною віріона. Він великий. Враження відбувається у вигляді висипів. Віспа висококонтагіозна, відповідно, втрати високі. Випадки виліковування відсутні. У випадках виявлення віспи вражених вимушено вбивають. Відокремлені вівці вакцинуються. Використання вовни виключено. Молодець.